Це Хмельницька автостанція номер 2. О 10-й ранку тут людно. Хмельничанка Юзефа намагається придбати квиток в одне із сіл Хмельницького району. Не продають квитків поки. По приходу транспорту тільки будуть продавати. Як не приїде автобус, доберуся якимось чином, а там велосипед і пішла. Розумієте, тому що терпіти народ не може. В тому році так само зробили отак карантин, де люди лишилися без засобів існування, тобто не посадили нічого. Хоче дістатись додому в Диражню Антон. Чоловік каже, тепер не знає, що робитиме. От в лікарню як я мав, то добре, мені сьогодні останній день. А якби мені ще завтра, післязавтра, проблема? Начальниця Хмельницької автобусної станції номер 2 Неля Соловей каже, люди обурені тим, що не мають чим дістатись додому. З нашого автовокзалу їздять практично всі напрямки – в сторону Вінниці, в сторону Житомира, Києва, в ту сторону Волочиська, Кам'янця-Подільського, Диражні. По внутрішньообласних маршрутах автобуси сьогодні не їздять. Люди скаржаться, люди возмущаються, люди, ну ви самі чули, їм це неудобно. За день автостанція виконувала 356 рейсів, розповідає Неля Соловей. Сьогодні ж квитки у касі не продають, запевняють, внутрішньообласні автобуси не їздять, відправляють тільки міжобласні маршрути. Та на одному із перонів автовокзалу на пасажирів очікує приватний перевізник і їде до Диражні. Пасажири заходять у транспорт. Чому, попри заборону, відправляється за своїм маршрутом, водій на камеру не коментує. Коментарі не даю. Я не знаю. Заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук телефоном розповів, контролювати дотримання перевізниками обмежень має патрульна поліція та управління Укртрансбезпеки. Відповідальність за недотримання карантинних заходів передбачена чинним законодавством, і також поліція уповноважена складати відповідні протоколи про притягнення осіб за порушення обмежень, і перевізники уповноважені притягувати до відповідальності представники і працівники Укртрансбезпеки. За словами старшої інспекторки прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роксолани Вавренюк, правопорушень сьогодні не фіксували. Спеціалізованого відпрацювання в нас сьогодні не було, зорієнтовані тільки постові наряди, тобто стаціонарних постів на відівцях та на дошкові, які здійснюють контроль. Автодорога М12 від Тернополя до Вінниці, Н03 і по Хмельницькій і Старокостянтинівське шосе, точка їхня. Заборона на внутрішньообласні перевезення діятиме до 18 квітня. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.